Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка, 25 вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. Дружбі перейменували вулиці. Як тепер називатимуться вулиці міста? Росіяни обстрілами та підпалами знищують національний природний парк на Серединобуччині. Обласна військова адміністрація видала ліцензію на централізоване водопостачання комунальному підприємству «Ямпільське». Вулиці Дружбівської громади позбавились російських та радянських назв. Після кількох місячного громадського обговорення таке рішення ухвалили депутати міської ради. Зокрема, в Дружбі вулицю Гагаріна була перейменована на вулицю Леоніда Каденюка, вулиця Дружби на вулицю Злагоди, вулиці Чайкіної – вулиці Барвінкова, вулиця Марченко на вулицю Петропавлівська, вулицю Гнібеди на вулицю Європейську, вулиця Соровського на вулицю Івана Франка, вулицю Стаханова на вулицю Шахтарська, вулиця Тургенєва на вулиця Михайла Грушевського, вулиця 8 Березня на вулицю 8 Травня. В селі Чуйківка вулиця Кості Яніна перейменована на вулицю Озерну, 40-річчя Перемоги на вулицю Нову. В селі Довжик вулиця Лермонтова стала вулицею Квітневою, вулиця Мічуріна вулицею Яблуневою, а вулиця Чехова – вулиця Березовий Гай. Крім того, назви ще 10 вулиць громади були дещо відредаговані. До прикладу, вулиця Б. Хмельницького позбулася абревіатури і стала вулицею Богдана Хмельницького. Росіяни обстрілами та підпалами нищать національний природний парк Деснянсько-Старогуцький, що на Серединобуччині. Знищені сотні гектарів лісових та болотних угідь, рідкісні види тварин та птахів. Через інтенсивні обстріли адміністративних будівель парку науковці, які досліджували місцеву екосистему, були вимушені переїхати в місто Шостка. На півночі Сумської області від російських обстрілів страждає національний природний парк Деснянсько-Старогуцький, розповідає директор парку Сергій Кубраков. За словами науковця, росіяни нищать самобутню екосистему, яка утворилась в долині однієї з найбільш нетронутих людиною річок України – Десни. Унікальність національного природного парку підтверджена рядом міжнародних статусів. Ну, в першу чергу, це національний природний парк є ядром біосферного резервату, тобто це всесвітня спадщина ЮНЕСКО. Потім в межах парку у нас є водоболотні угіддя міжнародного значення, так звані рамсарські водоболотні угіддя. Є такі рідкісні звірі, як ведмедь, рись, стабільна популяція глухаря. Фіксуємо, неоднократно фіксували зубрів, дуже велика популяція і вона стабільна популяція лося, які, на жаль, занесені вже в Червону книгу України. За словами Сергія Кубракова, національний природний парк розташований вздовж ділянки державного кордону, довжина якої сягає 30 кілометрів. Територія парку обстрілюється з перших днів війни. Пошкоджені всі адміністративні будівлі, а тому установа прийняла рішення евакуюватися в Шостку. Територія парку розташована у нас два села, це село Нововасилівка і село Улиця. І безпосередньо біля території парку розташоване село Старогута. Обстріли майже з самого початку збройної агресії, ці населені пункти почали активно обстрілюватися. В минулому році на території біосферного резервата, ядром якого є Деснянсько-Старогуцький національний природний парк, в районі села Очкіна була знищена ракетним обстрілом база дитячий оздоровчий табор Десна. В цьому році авіаударом була знищена в тому ж самому регіоні біля села Очкіна наша туристична база Деснянка. За час збройної агресії адмінбудівлі, тобто контори двох природоохоронно-науково-дослідних відділень також пошкоджені артилерійськими та мінометними обстрілами. Пошкоджена центральна адмінбудівля, яка знаходиться всередині буді. Кілька днів тому прямим влучанням ракети із реактивної системи залпового вогню згорів повністю будинок нашого інспектора. Вчора напроти будинку нашого працівника мінометним обстрілом також був зруйнований будинок. Сергій Кубраков говорить, що найбільшої шкоди російські обстріли завдають саме природі. Росіяни підпалюють траву і влаштовують великі пожежі. Руйнування
природних комплексів, вони відбуваються внаслідок пожеж. У нас фіксувалися в травні місяці підпали з боку Російської Федерації. Була дуже посуха погода, і враховуючи те, що територія ця замінована, велика вірогідність присутності диверсійно-розвідувальних груп ворога, гасити цю пожежу було неможливо. Тому площі, які пройдені пожежею, вони дуже значні. На сьогодні в Старій Гуті також підпал лісу відбувся внаслідок обстрілу з РСЗО. Пожежу також загорілися болота, в яких гасіння ручними знаряддями воно дуже складне. Тільки потребує заходу спеціальної пожежної техніки, це трактора з плугом, але через замінування території, знову-таки близькість від кордону, через постійні обстріли приступити до гасіння цієї пожежі також неможливо, тому що є загроза втрати життя працівників. Науковець впевнений, що після війни природа в цьому місці відновиться, але для цього знадобиться дуже багато часу. Знаєте, природа вона сама відновиться, але скільки це займе часу, це займе дуже багато часу. Тому що внаслідок низової пожежі знищується підріст, знищуються мурашники, знищуються дрібні тварини, які не можуть, на жаль, втекти від цих пожеж. Тому ці процеси будуть дуже тривалі. В селі Семенівка горіла господарча споруда. Це сталося сьогодні близько 10:20. Вогонь охопив покрівлю та перекриття на площі до 30 квадратних метрів. Як інформує обласне управління ДСНС, вогонь міг перекинутись на будинок поруч. Цього не допустили надзвичайники 10-ї пожежно-рятувальної частини. О 10:53 загоряння локалізували, а о 12:37 повністю ліквідували. Сумська обласна військова адміністрація видала ліцензію на водопостачання комунальному підприємству «Ямпільське» та анулювала відповідний документ для ФОП «Сахошко» Віталій Володимирович. Про це йдеться у розпорядження голови Сумської обласної військової адміністрації номер 470-ОД та номер 471-ОД, які датовані 8 вересня. Видати комунальному підприємству «Ямпільське» Ямпільської селищної ради ліцензію на право провадження господарської діяльності з централізованого водопостачання на необмежений строк, зазначається у розпорядженні номер 470-ОД. Інформацію щодо ТОВ «Водолій БС», яке раніше надавало послуги водопостачання в СМТ «Ямпіль» на сайті Сумської ОВА, відсутня. Сумській обласній військовій адміністрації заявили, що французька гуманітарна неурядова організація «Актет» надала допомогу для осіб, які евакуювалися із прикордонних населених пунктів Сумської області з моменту оголошення добровільної евакуації 11 липня і залишились проживати на території Сумщини. За інформацією ОВА, 272 особи вже отримали по 6600 гривень. Загальна сума допомоги наразі склала 1 811 520 гривень. Журналісти Ямпільського інформаційного агентства отримали звернення від переселенців, які скаржились на те, що жодної допомоги від цієї організації не отримували, а тому спробували зв'язатися з організацією «Актет Україна». Там повідомили, що вже завершили роботу по спискам переселенців із Сумської області і відмовилися надати коментар. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 26 вересня на півночі Сумської області погоду визначатиме південна периферія антициклону. Мінлива хмарність без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 14, вдень плюс 22, плюс 27 градусів Цельсію.